Всі органи соціального захисту продовжують працювати у спеціальному режимі. Що стосується прийому громадян, то продовжується прийом на фронт-офісах за попереднім записом. Що стосується захворюваності, то кількість захворюваних зменшується. Серед працівників в нас залишилося на сьогодні 30 спеціалістів, які хворі, і серед підопічних це 12. Тобто 42 чоловіки, на минулому тижні, на початок тижня було в нас 52 захворівших. Що стосується вакцинації, то на в суботу або в неділю повинна була бути вакцинація в нашому комунальній установі Дім Милосердя імені Святого Целителя Пантелеймона, але там якісь технічні причини перенесли на вівторок. Це вакцинація Pfizer. Тому чекаємо у вівторок. По обслуговуванню наших підопічних на дому продовжують отримати соціальні послуги 4054 особи. На минулому тижні майже 2700 осіб користувалися гарячим харчуванням. В тому числі 1234 особи ми доставляли це гаряче харчування на дом. По грошової допомоги в нас відбулося чергове засідання піклувальної ради. Ми розглянули 190 заяв і прийняли рішення про надання матеріальної допомоги за рахунок міського бюджету на 1 700 000 гривень. Продовжуємо розглядати заяви наших медичних працівників. І на минулому тижні був підготовлений наказ про надання такої допомоги нашим захворівшим медикам 413 осіб і на одну сім'ю померлого. Загальна кількість коштів, які виділили на прошлому тижні, це 4 240 000 гривень. З початку року це вже отримали таку допомогу майже 1571 особа, і це загальні кошти 16,6 млн грн за рахунок міського бюджету. Що стосується захисту наших і працівників, і подопічних засобів індивідуального захисту, то всі забезпечені. На минулому тижні в нас складені договори по Суворівському територіальному центру на закупівлю 3000 масок, 2300 рукавичок і 500 дезінфікуючих засобів на загальну суму майже 40 000 гривень. Що стосується оплати труда, то за квітень нарахована заробітна плата тим нашим працівникам, які обслуговують підопічних на дому, з урахуванням доплати згідно з постановою Кабінету Міністрів до 100% в умовах карантину, це майже 2,2 мільйона, це додаткова заробітна плата нашим працівникам, яка зараховується відповідно до постанови Кабінету Міністрів. Ну, так робота проходить в штатному режимі. Ми продовжуємо реалізовувати як державні програми. Розпочинаємо 9 травня вже державні. У нас проблеми, знаєте, з розміром. Ми ставимо це перед і прем'єром, і перед Міністерством соціальної політики, проте почнемо виплачувати в тих розмірах, які затверджені постановою Кабінету Міністрів. От. Ну і що стосується сьогодні день трагедії Чорнобильської катастрофи, на минулому тижні ми провели засідання робочої групи, і відповідно до нашої міської програми, також до дня Чорнобильської катастрофи, в нас отримують допомогу ліквідатори і сім'ї загиблих.